Пухнасті очі та чотирилапі навігатори. Так про своїх песиків говорить пан Сергій. Хвостаті в нього – поводирі. Зараз його чоловіка аж двоє. На світ він дивиться і їхніми очима. І літаком літали, і потягами, і в гори піднімалися. І, ну, в мене відкрились такі можливості, яких не було. Сергій втратив зір ще у 18 років, отримав виробничу травму. Та собаку-поводиря почав шукати лише після 40. Тоді він познайомився з Плюшою у кінологічному центрі на Київщині. Я забув, що я не бачу. Тобто це були мої пушисті глаза. А потім – велика війна. Взимку 22-го Сергій з Плюшою саме навчали під Києвом інших песиків – майбутніх поводирів для незрячих. А тоді – 24 лютого. Вибухи, вибиті вікна й двері, вогонь, крики людей, згадує пан Сергій. Чоловік розповідає, Плюша злякалась і чкурнула, куди очі дивились. Об'явлення давав у соцсеті, на телебачення теж. Скрізь, де можна було, розвішували об'явлення, що пропала собака Плюша, поводир. В общем, всі шукали. І коли я повернувся додому, мене така от депресія накрила. Разом із Плюшею Сергій вдруге втратив свої очі. Тоді з'явився в нього чорний красень – німецька овчарка на кличку Накір. Разом гуляли, гралися, вчили інших чотирилапих. Аж тут раптом дзвінок від кінолога. Плюша знайшлася. Виявилося, в день зникнення ретвирерку підібрав на дорозі військовий, прихистив і возив собою. За цей час Плюша змінилася. Тобто він розказував багато кінологу, от це, що у Плюші спина, от вона десь влізла в солідол, людей вони її побрили. Зараз Плюша здорова, потроху говтується від пережитого, вчиться ладнати з Накіром. А головне, майже через 2 роки знову вдома. Сергій розповідає, Плюша і Накір для нього як діти. Я їх люблю обох. Нема такого, що там когось більше, кого менше. На цьому історія Сергія, Плюши і Накіра не завершується. Скоро сімейство їде до Одеси втілювати мрію свого господаря. Там відкрилася кінологічна школа. У ній чотирилапі разом із Сергієм навчатимуть молодих фахівців і майбутніх собак-поводирів. Щоб не тільки я став жити повноцінною життю. От у мене тепер 4 глаз. 2 собаки – це взагалі супер. Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».